народний депутат із коаліції. Із коаліції. Один з двох голосував проти. Проти. Це червона кнопка, до речі. Проти призначення Яценюка. І Лещенко голосував проти. А ви сховалися в кущі там у Верховній Раді. І голосували чому? Може ми спонсором його були на виборах? Наверное, проти, тому що ви просто ви такий шумний персонаж. Дуже грамотно. Мене питання до Кличко. Депутатів в цілому. Скажіть мені, будь ласка, хто найбільше отримав відшкодування ПДВ за часів прем'єрства Яценюка? Шановні, дивіться, мене, давайте не будемо. Політики декларували те, що вони будуть проводити в життя централізацію. Це майже не було ніякий том. Будь ласка, дайте відповідь всьому українському народу, місцевому самоврядуванню. Де децентрализация? Где вы ее делали? Давайте поговорим про олигархов. Все товарищи, олигархами в нашей стране становились двумя путями. Да. Или в 90-х годах была определенная приватизация, тогда предприятия, стоили гораздо меньше денег, они были приватизированы определенными людьми, потом произошла дооценка этих предприятий, и люди стали миллиардами. Ваше большое счастье, что я с вами встречаюсь здесь. Я народный депутат, и вы народный депутат. Я встречаюсь с вами здесь. Так вы позвольте должны встречаться. Ток-шоу. Ток-шоу. Было бы лучше, чтобы мы с вами встретились в генпрокуратуре, а я был генеральным прокурором.